у Рівному визначили, фасад якого будинку прикрашатиме величезний мурал. Ним став будинок номер 9 на вулиці Міцкевича. Головними критеріями його вибору була згода усіх мешканців дому та обов'язково утеплені стіни, аби зображення збереглося надовше. Організатори проекту оголосили конкурс ескізів серед художників-муралістів. Заявки для участі можуть подавати усі охочі митці. Це все буде об'єктивно і переможе якби той, хто найбільше сподобається компетентному журі нашого конкурсу, а також його малюнок матиме певні відповідати певним критеріям, а це художня цінність, це доповнення міста, а не вирви око, да, такий ефект. Це певна зміст малюнку, який хоче донести художник. Проект спрямований, кажуть організатори, на покращення зовнішнього вигляду міста та збільшення туристичних пам'яток, які приваблювали б сюди туристів. Що цей проект дає? Ну, перше, розвивається наша команда, розвивається наше місто, воно стане кращим. І це було створено людьми з громадського простору, ініціативними, креативними людьми. Це дає можливість молодим креативним творцям відчути, що вони потрібні, що їхня творчість теж є потрібна в нашому місті, не треба їхати за кордон, десь кудись шукати себе в Іспаніях і Італіях. Можна реалізовувати себе тут, треба себе показати, проявити, і така можливість створюється. За попередніми розрахунками, створення муралу обійдеться максимум у 150 тисяч гривень, які виділять у рамках проекту «Рівне місто унікальних подій». Втім, точний кошторис буде відомий лише після оголошення переможця конкурсу. В минулому році ми таким чином розіграли коштів на 2 мільйони гривень, в цьому році це більше, ніж на 1 мільйон, там 1 мільйон 100 чи 1 мільйон 200 тисяч гривень фактично отримують громадські культурні ініціативи. Це дуже класно, чому? Тому що це фактично там 40 чи 50% всіх коштів на заходи, які отримує управління. Це показує те, що ми готові слухати, спілкуватися з тими людьми, які поруч нас роблять Рівне туристичнішим, роблять Рівне культурнішим і креативнішим. Керівники проекту зізнаються, крім цього муралу, у місті з'явиться ще один сюрпризний проект – настінний малюнок на одній із рівненських шкіл. Для його реалізації вже є виконавці, а ініціаторами виступили люди, які закінчили цю школу. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. У ритмі подій.